Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати Біблію. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Ходіння по воді». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Уздоровлення дочки Хана Ани Янки». Ну що, поїхали! Згодом Ісус разом зі своїми учнями вирушив в околиці Тира і Сидона. Коли вони так ішли, одна жінка Ханаанеянка йшла слідом за ними і благала: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». Ісус же їй нічого на це не відповідав. Тоді учні почали благати його, аби він відпустив її. Тоді Ісус, аби випробувати її віру, каже: «Я посланий лише до заблудлих овечок Ізраїлових». Жінка підійшла до нього, уклонилася та й сказала: «Господи, допоможи мені». Натомість Ісус відповів: «Спочатку треба нагодувати дітей. Недобре відбирати хліб у дітей та кидати щенятам». Але жінка продовжувала благати: «Так, Господи, однак і щенята доїдають крихти, що падають зі столу їхніх господарів». Тоді Ісус промовив: «Велика віра твоя, жінко, нехай виконається те, про що ти просиш», і тієї ж миті її дочка одужала. Ну от і все, ми прочитали історію, яка називається «Оздоровлення дочки Ханаанеянки». В наступній серії нас чекає історія, яка називається «Оздоровлення сліпого у Вистаїді». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11ТВ. До побачення!